Допомагай нашим йти вперед. Волонтерський штаб «Українська команда» оголосив збір на великі дрони камікадзе для бійців на Курському напрямку. Волонтери закликають терміново підтримати захисників донатами. Кожна гривня в сумі – це мінус ворожий танк, автівка, жива сила противника, а головне – збереження життя наших бійців. Ця ініціатива є дуже важливою та корисною для саме для мешканців Сумщини, адже внаслідок збільшення лінії фронту вглиб Курської області зменшилась кількість обстрілів прикордоння і взагалі Сумщини. Тому будь-яка гривня, будь-яка допомога мешканців Сумщини – це є додаткові бойові літаки, які будуть вражати техніку, особовий склад ворога і взагалі забезпечувати спокій та мир на території Сумщини. Тому я закликаю всіх підтримувати наші сили оборони, вірити, і ми обов'язково переможемо. Допомога військовим на Курському напрямку – це додатковий захист Харківщини та Сумщини від ворожих обстрілів, наголошують у волонтерському штабі.